Епідеміологічна карта України починає все більше червоніти. З понеділка області, які змінили свій колір, почнуть жити за новими правилами. В Одеському регіоні до найнебезпечнішої зони потрапили Біляївка, Ізмаїл та Теплодар. Балтський, Березівський, Іванівський, Овідіопольський, Подільський, Савранський та Тарбунарські райони. Загалом, з початку пандемії коронавірусною інфекцією на Одещині захворіли 21 130 осіб. З них 8629 – це одесити. Минулої доби виявлено 570 нових випадків зараження, 9 з яких у дітей. У міській інфекційній лікарні перебувають 156 пацієнтів з COVID-19, з них 67 у тяжкому стані. Ще двоє отримують кисневу терапію. Загальна кількість хворих, зафіксованих в Одеській області на сьогоднішній день складає 21 130 осіб. За минулу добу було зафіксовано 570 випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Загальна кількість летальних випадків становить 315 осіб. На жаль, ми кожного дня майже фіксуємо летальні випадки, і ця тенденція достатньо серйозно нас турбує з точки зору того, що хвороба прогресує, хвороба викликає серйозні наслідки. Ще на початку місяця лікарі казали про катастрофічний дефіцит кисню. Губернатор каже, що питання все ж таки вирішили. Укладено контракт з дніпровською компанією, що виробляє кисень. Водночас через складну ситуацію в області планують зробити ковідними 7 лікарень. 4 в Одесі, 3 в районах. Ми погодили, що будемо перепрофілювати і готуємо до повного перепрофілювання 4 медзаклади міста Одеси та 3 заклади області під лікування, виключно під лікування пацієнтів із COVID-19. Серед цих закладів це Одеська міська інфекційна лікарня, 5-та міська клінічна лікарня, Одеський обласний центр соціально значущих хвороб, Одеський обласний клінічний медичний центр, Дунайська обласна лікарня в місті Ізмаїл, Чорноморська міська лікарня та Подільська центральна районна лікарня. Одеса продовжує перебувати в помаранчевій зоні. А це, нагадаю, маски у громадських місцях і транспорті, заборона роботи хостелів, розважальних закладів, спортзалів та установ культури. А робота закладів харчування заборонена з 10-ї вечора до 7-ї ранку.